зниклого в австрійських Альпах. Українці вже шукають за допомогою екстрасенсів. 35-річний Микита Овсієнко приїхав до Тіроля з групою туристів. Альпініст 6 січня пішов у гори і не повернувся. Намагання сотні рятувальників із гелікоптерами, тепловими камерами та пошуковими собаками результату не дали. Тож, чи допоможуть надзвичайні здібності пошукам із гірським провидцем, бачилася Наталка Фібрік. На пошуки Микити Овсієнко піднялися декілька комун Тіроля. Коли він зник у горах поблизу Крамзаха, його шукали всю ніч. Від світанку схили прочісували лижники і собаки. Їх оглядали з гелікоптерами і тепловими камерами. Українця ні сліду. Уже минуло понад 10 днів. Чоловік вирушив лише на день. Він узяв із собою спорядження та їжі на кілька годин. Надія на те, що ми знайдемо його живим, дуже маленька. Рятувальник Фріц Бідерман рятує життя понад 40 років. Коли пошуки заходять у глухий кут, він долучає спіритичні здібності. На його рахунку не одне врятоване життя. Неодноразово поліція їхала за його вказівками і справді знаходила людей. Овсієнко десь там, де ми і не сподіваємося. Ми вже шукали його за законами логіки. Я вкотре намагаюся визначити його місце перебування за згустками енергії. Ми знову обшукаємо ці місця із собаками, можливо, це наш шанс. Але це пошуки голки в копиці сіна. Установили, що десь тут Микита Овсієнко йшов у гору. Кажуть, тоді лежав сніг, опале листя було вкрите кригою. Навіть досвідчений альпініст міг послизнутись і забитися на стрімкому схилі. Небезпечне й каміння, що відколюється і котиться згори. Але якби Овсієнко зник десь тут, його б уже, вірогідно, знайшли, кажуть рятувальники. Цю гору вважають легкою. Рятувальники кажуть, вона піддається навіть початківцям. Але той факт, що українець був дуже досвідченим альпіністом, все ускладнює. Ймовірно, він шукав випробувань і подався на оці скелі. Якщо лихе трапилося там, то пошукові роботи на цій місцевості майже неможливі. Овсієнко мав із собою кригоруб, придатний для скелелазіння. Рятувальник показує у скелях ущелини завглибшки у декілька метрів. Дослідити їх складно. Крім того, Овсієнко був одягнутий у чорне. Посеред безсніжних гір він майже непомітний. Ми знаємо, що чоловік дуже спортивний, у добрій формі, який любить труднощі. Він добре знався на гірських видах спорту, міг пересуватися в горах швидко і невтомно. І тому шукати його складно. І цього разу пошуки рятувальників були марними. Нині їх припинили. 10 днів новина про зниклого українця була темою номер один у Східному Тіролі. Ми всі знаємо цього хлопця. Тут вертоліт постійно кружляв. Жахливо, що з ним сталося. Такий молодий, хороший чоловік. Ми так співчуваємо. Якщо буде нова інформація про Микиту Овсієнка, рятувальники обіцяють відновити пошуки. Наталія Фібріхеля-Лєвінтов із Тіроля, Австрія, ТСН, 1+1.